Шоста ранку. Кривий Ріг. Окупанти підступно атакують місто, поки жителі сплять. У момент атаки пані Рима вже вийшла на роботу, як раптом її зупинив вибух. Жінка одразу побігла додому, бо ж там залишився її чоловік. Налякалася сильно. Я тільки-но вийшла з дому і одразу вибух. Вікна повилітали, в кухні вікна вилетіли, і у спальні, і двері вхідні. Очевидцем російського злочину став Костянтин. Чоловік мешкає у домі трохи далі від епіцентру влучання. Каже, тому і вціліли вікна. Ділиться, має ще кота і собаку, які не на жарт перелякалися. Ранок. Десь о 6-й ранку був вибух. Я живу у Муравійнику, то в мене з вікна було видно. Чесно кажучи, боявся. Думав, по школі влучили. Але виявилося в готель. У всіх поруч тут повибувало вікна. Окупанти вгатили ракетою по готелю майже у центрі міста. Вороже залізяче зруйнувало 3 поверхи. Окрім цього, у місті пошкоджені понад 30 багатоповерхівок, автівки, 4 заклади освіти, а ще магазини, кав'ярні, стоматологічна клініка. Зачепило і підприємство з виробництва одягу. У місті розгорнуті штаби, які надають всю необхідну допомогу. Також працюють психологи зі служби ДСНС, які надають потрібну підтримку мешканцям. Тобто, на превеликий жаль, ми маємо негативний досвід уже і велику практику щодо вже 3-й рік, то налагоджено. Внаслідок ворожої атаки по місту до лікарні госпіталізували кількох людей у стані середньої тяжкості. Серед них 10-річна дівчинка. Ще 6 постраждали. На місці атаки також приймають заявки про постраждале від ворожого терору майно. Відразу були створені всі умови для розгортання оперативного штабу. Він розташований на території гімназії номер 103, Костенка, 23, юридична адреса. Сюди можна буде звернутися всім мешканцям, які постраждали, у кого є пошкодження. Владці кажуть, за цією адресою постраждалі можуть отримати також ОСБ-плити, плівку та інші будматеріали. Каріна Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».